Доброго вечора. У прямому ефірі випуск новин «Факти» у студії я, Катерина Булучова. У Київському райсуді Одеси обрали запобіжний захід підозрюваному у скоєнні замаху на життя Віталія Устименка, керівника Одеського автомайдану. Підозрюваний Станіслав Руденко, 91-го року народження, мешканець Кривого Рогу, за його словами, діючий військовий. Йому інкримінують статтю 115 «Замах на вбивство». Розкаже більше Олена Логінова. Святослав Руденко – один з підозрюваних у нападі на керівника Одеського автомайдану Віталія Устименка. Прокурор клопотав про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Адвокат підозрюваного Костянтин Тодоріка вважає підозру необґрунтованою. Наголошує, його підзахисний Святослав Руденко є діючим військовим. Молодий чоловік, солдат, матрос, значить, маючи, кстати, награди, як і сухопутні війська, так і морські. Тобто він участвував. І маючи грамоту від президента України. Я прошу для свого підзахисного домашній арест. Лицо, щоб мало можливість прибувати в органи слідства і суда і участвувати дійсно в розкритті цього преступлення. В результаті суд постановив відправити підозрюваного Святослава Руденко в СІЗО на 2 місяці. Прокуратура області клопотала про застосування запобіжного заходу підозрюваного у вигляді тримання під вартою. Клопотання прокуратури судом задоволено та до нього застосовано відповідний запобіжний захід до підозрюваного. Надалі досудове розслідство триває. Однозначно я буду подавати апеляцію. Я все-таки рассчитывал на справедливое рішення в суді першої інстанції, тому що з такими доказательствами інкримінувати особо тяжку статтю 115 – це недопустимо. Напад на Віталія Устименка стався 5 червня біля телеканалу «ЮА Одеса», де він тоді працював ведучим програми «Тема дня». До нього підбігли двоє чоловіків та нанесли поранення. Олена Логінова, Андрій Козюра, ЮА Одеса. Ми зв'язалися з Віталієм Устименком, який прокоментував ситуацію навколо сьогоднішнього рішення суду. Підозрюваний, якому сьогодні обрав міру запобіжного заходу з високим рівнем ймовірності, наскільки я можу собі довіряти в цьому питанні, це саме та людина, яка в тому числі здійснювала напад на мене. Я так вирішив, тому що візуально ця людина схожа на тих людей, які на мене нападали, і мені так здалося, що це саме він. Ну і окрім того, ну я просто візуально пізнав. У одному із сіл Великомихайлівського району Одеської області зафіксували спалах гепатиту А серед дітей. Про це нам повідомила начальник управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби Одеської області Лідія Степанова. Так, у школі села Соше Острівське захворіли 9 дітей. Станом на 26 вересня поточного року серед школярів загальноосвітньої школи 1-3 ступеня в селі Соше Острівське Великомихайловського району зареєстровано 9 випадків захворювання, попередній діагноз – вірусний гепатит А. Захворілі діти – це учні від 3 до 8 класів. 4 із 9 захворілих госпіталізовані до інфекційного відділення Великомихайлівської центральної районної лікарні. Перебіг захворювання у дітей легкого ступеня важкості. 5 дітей знаходяться на амбулаторному лікуванні. Всі діти обстежені клінічно і вірусологічно. Головним управлінням Держпродспоживслужби в Одеській області розпочато підрозслідування. Обстежена загальноосвітня школа, відібрані необхідні зразки для лабораторних досліджень, обстежені контакти. Діти. Причиною, по попереднім даним, цього спалаху було порушення гігієнічних вимог в побуті, порушення правил особистої гігієни. У 4 дітей із 9 легка ступінь важкості цього захворювання, невелике пожовтіння шкірних покровів, невисока температура, в пронос, а 5 дітей – безжовтрушна форма протікання цієї хвороби, тому вони знаходяться на амбулаторному лікуванні. Вчора ввечері в Одесі на вулиці Бернардаці сталася пожежа у санаторії «Червоні зорі». Про це повідомили у прес-службі Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. За інформацією рятувальників, вчора близько 21:40 спалахнув дах дерев'яної двоповерхової будівлі.
На цих кадрах ви бачите пожежу, яка сталася вчора, 25 вересня, у санаторії «Червоні зорі». Полум'я охопило близько 200 квадратних метрів. 21:35, надійшло повідомлення про загорання в двоповерховій будівлі недіючого санаторія «Красні зорі» в Одесі. По прибутті було встановлено загорання електричним полум'ям даху двоповерхової дерев'яної недіючої будівлі площею під 200 квадратних метрів. Загроза розповсюдження вогню на сусідній будівлі не було. Складність гасіння пожежі складала в тому, що територія дуже захарашена. Всередині дерев'яної будівлі мусор, будівля стара, дерев'яна, і криша оброблена легкозамитими матеріалами. Я видел пожарных здесь, и когда они начали тушить уже, я сам не ожидал, что здесь три машины пожарных стояли, и ребята тушили здесь. И вот они утром еще до сих пор, не всю ночь тушили. Рятувальники ліквідовували наслідки пожежі до ранку. Зараз вони проливають та демонтують дерев'яну конструкцію будівлі. Треба обрізати бензопилою. До ліквідації пожежі було залучено 10 одиниць спецтехніки та 35 чоловік особового складу. Рятувальники кажуть, що однією з причин загорання могло бути занесення джерела вогню всередину дерев'яної будівлі санаторію. Нагадаємо, перша пожежа в санаторії «Червоні зорі» сталася наприкінці 2017 року. Тоді згорів один із корпусів санаторію. Ксенія Процепова, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Нагадаємо, 19 вересня Одеська міська рада прийняла рішення передати землі санаторію «Червоні зорі» у приватну власність під забудову. До Одеси бейбі-бокси не надійшли. Про це розповіла начмет Одеського обласного пологового будинку Світлана Посухова. Нагадаємо, що з 1 вересня кожна родина, де з'явилася дитина, отримуватиме бейбі-бокс. Це коробка, що містить перші необхідні речі для новонароджених. На дні пакунку є матрац, та його можна використовувати як спальне місце для малюка. Чому 26 вересня породіллі Одеси не отримали бейбі-бокси, дізнавалася Олена Попель. Ми знаходимося поряд з Одеським обласним пологовим будинком. Сюди бебі-бокси ще не надійшли. У Юлії Головченка 2 тижні тому народився хлопчик. Згідно закону України, з 1 вересня їх сім'я має право на отримання бебі-боксу для новонародженого. Коли в роддомі спросила про бебі-бокс, мені сказали написати заявлення на його отримання. Я би хотіла, звісно, отримати, хоча у нас багато чого є, але просто такий приз від держави, можна сказати, або презент, скоріше. Там неплохий список, в принципі, необхідних речей, тому мені би підійшло те, що там знаходиться в цьому бебі-боксі. Тобто не прийшлося б додатково купувати щось із цього списку. Через те, що своєчасно Юлія бебі-боксу для свого малюка не отримала, родині довелося купляти речі за власні кошти. Саме необхідне – около 2000 гривень ми купили. Але у нас кое-що було від першого дитини, тому частину речей ми не купували. Чому до Одеської області бебі-бокси надійшли, а обласному пологовому будинку їх не видають, пояснила Світлана Посухова, начмет обласного пологового будинку. Сьогодні пакети малюка прийшли на склад еще в субботу в областной клинической больнице, и сегодня сейчас получают районы. Уже получило более, пришло 390 пакетов, и получили уже 12 районов, и первое распределение прошло по районам области. В первую очередь выдаются сельским жителям. И следующая поставка, которую вот мы ожидаем в ближайшие дни, уже будет распределение на перинатальный центр, на роддома города Одессы. Так что мы, в общем-то, собрали все заявления, все, кто родил, и они с сентября месяца женщины ждут. Олена Попель, Андрій Козюра, ЮА Одеса. 24 вересня до Чорноморського порту із США доставили другу партію тепловозів General Electric. Про це повідомив виконувач обов'язків голови правління «Укрзалізниці» Євген Кравцов. Цього разу до України направили 7 нових локомотивів. Сюди вони йшли близько місяця. За кілька днів тепловози відправляться на доукомплектування до одного із залізничних депо.
Нагадаємо, перший локомотив американського виробництва направили до України 11 вересня. Угода, підписана між General Electric та Укрзалізницею, передбачає постачання 30 таких тепловозів. У рамках співпраці сторони також домовилися про модернізацію 75 та постачання 225 нових локомотивів до 2027 року. Наступна партія очікується за 2 тижні. У Одеському обласному центрі української культури відбулося відкриття виставки «Живу Україною». Її авторка – мешканка селища Великодолинське Овідіопольського району Одещини Лілія Ліптушенко. Понад 20 років займається різьбленням та розписом по дереву, ліпниною з глини, витинанкою та петриківським розписом. Детальніше про виставку «Живу Україною» дивіться у сюжеті Валентина Бляха. Лілія Ліптушенко зростала в Архангельську, що у Росії. Після переїзду до Одеської області мисткиня полюбила українську культуру та захопилася петриківським розписом. Там небо ніже, там другое, більш пасмурне. Здесь краски другі, тобто більш красочне. Тому на Україні, на югі, більш красочне іскусство, ніж на севері, к примеру, от я говорю. И даже резьба тут более богатая, чем там. То есть сама природа очень много подсказывает. Лілія займається з дітьми петриківським розписом, різьбленням та розписом по дереву. Все равно опираешься на что-то настоящее. Сейчас у меня учеников учу так. Берешь, они прорисовывают животных, птиц. Сначала прорисовываешь, пролепливаешь. Вот мальчики, которые резьбой занимаются, уже потом сначала прилепить, прорисовать, потом уже делается форма. Потому что у меня вот работы тоже учеников, и тут совы. Ну, у мальчика пробила на сов. Це Андрій, хлопчик, який захоплюється совами та різьбленням по дереву. Він син Лілії Ліптушенко та її учень. Спочатку я взяв круглу дерев'яшку. Розмітер і зробив основу, тобто закрив голову, відділив голову, зробив так, щоб було видно, де криє, де лапи. Я зробив ось цю сову, потім вирішив зробити ще 2 совят. А потім, коли я услышав про виставку, захотів зробити роботу на виставку і почав придумувати підставку. Відвідувачі виставки поділилися враженнями від робіт Лілії Ліптушенко та її учнів. Є роботи такі експресіоністичного характеру, хоча вони народні роботи, але там видно ці мазки, легкість руки, колір такий, можна сказати, розмаїти, в той же самий час навіть декоративно переходить на живописне, змішання кольорів. Всі роботи дуже яркі, впечатляючі, і видно, що професіонально виконані. Вот, особенно тоже мне понравились вот тарелочки, которые, то есть, кружева там такие выплетены. То есть очень удивительно смотреть, как это на керамике такие кружева выплетаются. Вот. И картины, конечно, тоже очень удивительные. Когда смотришь на картину, то ну, входишь в это состояние, ну, как бы погружение, скажем так. Вот. И, то есть энергетически очень мощная работа. Виставка «Живу Україною» проходитиме в Одеському обласному центрі української культури, що на Польській, 20, до 9 жовтня. Вхід вільний. Валентин Блях, Олексій Расамахін, ЮА Одеса. За повідомленням синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, завтра, у четвер, 27 вересня, по Одесі та області очікується змінна хмарність без опадів. Вітер східний 2-4 метри на секунду. Температура повітря 1,5 вище нуля, вночі та навіть заморозки у повітрі до мінус 5 градусів. Вдень буде тепліше 13-16 градусів. Температура морської води плюс 17. Звертаю вашу увагу, що у правому верхньому куті екрану знаходиться QR-код. За допомогою смартфону ви можете його відсканувати та отримати посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. На цей час у мене вся інформація. Більше цікавих новин у наступному випуску фактів. Залишайтеся з нами. Приємного вечора.